докорінно змінила український телеефір. Раніше ми купували чимало російських програм і серіалів, нині знімаємо самі і багато. Це гроші. Одна година серіалу, наприклад, коштує у середньому 40 тисяч доларів. Відтак логічний рядок. Виробники телепродукту підвищили ціни мовникам, ті провайдерам, які в свою чергу підняли ціну для абонентів. Олена Стахова усе детально пояснить. Вінничанка Ірина щовечора після роботи дивиться телевізор. Найбільше любить сіткоми і детективи. Щоправда, хотіла б порадити сценаристам захопливіше закручувати сюжет, а акторам грати переконливіше. Дуже подобається персонаж Гнізділов. Я не впевнена, що в поліції чи в міліції є такі концентровані персонажі, але режисери попрацювали гарно над його структуруванням. Ось, і, в принципі, гарна можливість провести якийсь вечір вдома, переглядаючи серії. Найулюбленіший серіал Ірини – «Пес». Жінка з нетерпінням чекає п'ятого сезону. Українське телекіновиробництво відродилося 2014-го. Саме тоді почалась російська агресія, і саме тоді ми, логічно, відмовились від сусідських серіалів та програм. Це і спровокувало сплеск українського серіального виробництва. Камера, мотор! Саме вітчизняні серіали нині на піку популярності. Іноземні часто не сприймають через ментальну різницю. Тому ринок приречений знімати своє кіно і свої серіали. Ми наращуємо часи производства від року до року, тому що зритель хоче дивитися про себе, про, во всякому випадку, якісь реалії, в яких він живе. І ми робимо все для того, щоб створити як можна більше серіального контенту, щоб удовлетворити зрителя. Але це теж стоїть грошей. Український глядач звик після важкого робочого дня розслабитись біля телеекрану. Тому попит на вітчизняний телепродукт є. Зйомки детективів, сіткомів та комедій створюють з нуля цілу індустрію. Одна серіальна година коштує у середньому від 40 тисяч доларів. Відомий шоумен, а нині керівник студії Дмитро Танкович, добре знає, скільки сценаристів, акторів, продюсерів та кінооператорів залучені нині на зйомках. За моєю спиною сидять безумно талантливі хлопці. Это сценаристы, и вы не поверите, но они хотят получать зарплату. Над одним сериалом может и должно работать около 100, иногда и больше человек. Соответственно, это рабочие места, соответственно, это зарплата и так далее. Техніка, яка використовується на серіалах, теж потребує денег. Цього року телевізійники збільшили плату за користування авторськими продуктами у ціні телепослуг. Тепер кожній медіагрупі, а їх в Україні 4, абонент сплачує по 3 гривні на місяць. Представники провайдерів прогнозують середню ціну 70 гривень за ТВ-пакет у 2019 році. Україна рухається в сторону Європи. Нам это приятно или неприятно, но за интеллектуальную собственность необходимо платить, иначе без платы за продукт, в общем-то, не будет продукта. Втім, телебачення залишається найдешевшою та найдоступнішою розвагою для українців з ціною, як дві чашки кави. Олена Астахова, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрій, Владислав Костюков, Олександр Терновий. Факти ICTV.